the President, Ukrainian Association of Family Doctors. Permit me to stand on existing protocol. My name is Dr. Christian Obasuha Osa. My friends call me Dr. Chris, Dr. Obas, or Dr. Osa. Отже, як ви бачите, тема презентації – це оцінка стану сімейної медицини в Нігерії. Дозвольте представити себе. Моє ім'я доктор Кріс Обасохас. Деякі з друзів звуть мене доктор Кріс, деякі доктор Обасохас. Це не дуже принципово. Ідемо далі. I've practiced medicine as a generalist for the past 10 years. Практикую сімейну медицину на протязі останніх 10 років. And I'm currently a resident in the Department of Family Medicine. І на даний час досліджую розвиток сімейної медицини в нашій країні. All right. So I'll be doing a brief on the practice of family medicine in Nigeria, West Africa. Отже, зараз я представлю вам стан сімейної медицини в Нігерії, що знаходиться в Західній Африці. The outline will be in this format. Отже, ми будемо йти в наступному форматі. By way of introduction, let me say that the practice of family medicine in Nigeria started in the year 1981. Отже, першим я хочу зазначити, що сімейна медицина в Нігерії була запроваджена в 1981 році. Back then we had just 3 training centers and 4 residents. І тоді ми мали всього 3 навчальних центри і 4 резиденти. But today it has grown to over 40 training centers and close to 400 family doctors have been trained. Але на сьогодні ця цифра виросла до 40 навчальних центрів по всьому регіоні, і більше 400 сімейних лікарів проходять підготовку там щорічно. The facility you are seeing on the right is one of the centers where family medicine started in Nigeria. І картинка, яку ви бачите, це той перший центр, який був заснований в Нігерії. Key features we have to consider or questions we have to ask ourselves as regard the practice of family medicine in Nigeria. Отже, ключові моменти, а також питання, які ми маємо собі задати, коли обговорюємо сімейну медицину в Нігерії, є наступними. The first on the log says, what percentage of doctors in Nigeria are family doctors? Отже, перше питання, який відсоток лікарів в Нігерії є сімейними лікарями? It will interest you to know that in Nigeria we have 75,000 registered doctors. Отже, в Нігерії ми маємо близько 7 тисяч лікарів, сімейних лікарів. Which are supposed to cater for a population of about 200 million people. І населення близько 200 million population. 200 мільйонів, 200 мільйонів населення близько в Нігерії. Out of these 75,000 registered doctors, 40,000 are living overseas. З цих 70 тисяч лікарів близько 40 тисяч працюють 400 сімейних лікарів. Leaving us just with 35,000 practicing in Nigeria. І 35 тисяч лікарів працює в самій Нігерії. Of which you have just 400 as family doctors. І всього 400 сімейних лікарів. And this just makes about 1%. І це навіть менше, ніж 1% від всіх лікарів. While less than 5% of them actually practice in primary care center. З цих 400 лікарів лише 5% практикують в центрах сімейної медицини. The second on the log, how popular are family doctors with the general public in Nigeria? Наступне питання, наскільки популярними є сімейні лікарі серед населення Нігерії? Let's try to answer that with a look at this chart. Ми спробуємо відповісти на дане запитання, дивлячись на діаграму. As you can see from the pie charts, 60% of specialties in terms of population, in terms of popularity rather, 60% are
surgical specialties. Отже, як ви можете бачити з даної діаграми, більше ніж 60% всіх спеціалістів є спеціалістами хірургічного профілю. Other medical specialties account for 20%, Дантисти або стоматологи близько 20%, while family medicine account for just 5%. і сімейна медицина відповідає лише за 5%. So it's not a very popular specialty as it were, as you can see. Тобто це не дуже популярна спеціальність, якщо ви спитаєте мене. All right. How popular is family medicine as a career choice for young doctors? Наступне питання: наскільки популярною є кар'єра сімейного лікаря серед молодих спеціалістів? Well, the popularity is gradually increasing. Популярність професії на даний час повільно зростає. We started with just 3 residents Ми почали лише з 3 резидентів, in 4 training centers. але зараз сімейних лікарів вже 400. Now the training center has over 220 residents. І зараз підготовку по сімейній медицині проходить близько 250 резидентів. Compared with those 4 that started in the session. Порівнюючи те з тими цифрами, тими 3, які були на початку. Also, the training facility has also improved, has increased in number to about 40. Також навчальні потужності зросли з 3 центрів на початку до 40, які є зараз, наявні зараз. Do family doctors have to do special training to become GPs? If so, what is included in the training and how long does it last? That's the next question. Чи потрібно сімейним лікарям проходити спеціальну підготовку для того, щоб стати сімейними лікарями? І якщо так, що ця підготовка включає, скільки вона триває? At this point, let me say that GPs in Nigeria are seen, in fact, they are those ones who just left medical school after 6 years. Дозвольте мені сказати, що на цьому етапі, що загальна практика як спеціальність також визнається в Нігерії. So, yes, for you to be a specialist GP, you need to go through on that period of training. Отже, щоб стати сімейним лікарем в Нігерії, вам потрібно пройти весь цикл навчання, який складає 4-6 років. And this training lasts for 4 to 6 years. Так, 4-6 років. Which consists of an entrance exam. Ці курси складаються, по-перше, з вступних екзаменів. Now, when you are going through the entrance exam, you are successful in it, you will now come into the residency training if you have a slot. Отже, після того, як ви складаєте екзамен на резидент, тільки тоді ви можете вступити до резидентури по сімейній медицині. The first part of the training lasts a minimum of 2 years. Перша частина навчання триває мінімум 2 роки. After which you are going to write the first part exam. І в кінці цієї частини ви також маєте скласти екзамен. The exam consists of a multiple choice question. Екзамен складається з тестами з множинними відповідями, з кількома правильними відповідями. Clinical exam. Клінічний екзамен, тобто практичні навички. An oral interview. І інтерв'ю, тобто персональна співбесіда з екзаменатором. During these 2 years of training in the first part, you are expected to go through clinical rotation in all disciplines. Протягом цих перших 2 років навчання резиденти проходять клінічні ротації по всім дисциплінам, по всім спеціальностям. You are expected to acquire procedural competence during this period. І протягом цього періоду ви маєте пройти певні цикли на кожних з спеціальностей. And then you are expected to master the 6th domain of family medicine. І також ви маєте розуміти основні засади, принципи сімейної медицини. Це те дерево, яке Лариса Федорівна демонструвала на своєму слайді раніше. Then you move to the second part of the training.
Потім ви після успішної здачі екзаменів ви вже переходите на другу частину тренінгу, другу частину підготовки, Also have a minimum of 2 years. яка триває також мінімум 2 роки. Мінімум. Here you are expected to present a dissertation. Тут в кінці цього періоду від вас очікують написання дисертації. You are expected to have a logbook of about 20 to 25 cases that you manage. І це також якби зошит з записами тих клінічних випадків, які ви вели, і він має містити щонайменше 20-25 клінічних випадків. Then you will now defend it in 2 different oral exams. І також в кінці ви проходите 2 екзамени. The clinical rotation here is only restricted to the family medicine clinic. Клінічні ротації в цей період відбуваються лише в клініках сімейної медицини. If you are successful, you will be certified a family doctor. Якщо ви успішно складаєте вихідні екзамени, ви атестуєтеся як сімейний лікар. Then you will be awarded a fellow of the West African College of Family Physician or a fellow of the Medical College of Family Doctors. І тоді ви стаєте офіційно визнаним членом коледжу сімейних лікарів Західної Африки. Do family doctors usually work alone or in groups? Typically, how many hours a week do they work if they are full-time? Отже, як працюють сімейні лікарі? По одному чи в групових практиках? І скільки складає навантаження на одного сімейного лікаря за тиждень? In Nigeria, the work starts from 8 to 4 p.m. В Нігерії ми працюємо з 8 до 4 години. About 40 hours a week. Близько 40 годин на тиждень. This is a typical family doctor setting. І на картинці ви можете побачити типові заклади охорони здоров'я, де працюють сімейні лікарі. The clinic, the theater, dispensary, and other integrated care. Клініки, прийомні кабінети і так далі. Next, we ask, do all family doctors have to do emergency work at night and at weekends? Наступне питання, чи всі сімейні лікарі мають працювати за невідкладними викликами, а також у нічний час? Now let's see what that will be. The answer is not really. І відповідь на це питання – ні, не повинні. Though they may be on call rosters. Деякі з лікарів можуть бути на дзвінку, тобто чергувати. They are only called when there is an emergency that they can handle. І навіть в такі години пацієнти повинні дзвонити лише коли виникають невідкладні стани. Otherwise, such is referred to secondary and tertiary care. В інших випадках пацієнти повинні звертатися за вторинною медичною допомогою. Are family doctors gatekeepers for anything? And if so, for what? How close are the relationship between primary care and secondary care? Чи є сімейні лікарі гейткіперами у своїй системі і які є відносини між вторинною і первинною ланкою у Нігерії? The answer is yes, family doctors do some form of gatekeeping. Так, сімейні лікарі є гейткіперами у Нігерії. They man the outpatient department. Вони працюють в амбулаторних умовах. And the accident and emergency department of major hospitals. І також вони направляють на вторинну ланку, коли це йде мова про спеціалістів, і про госпіталізацію також. Потрібно направлення сімейного лікаря. What does that mean? І що це означає? If you look at the flow charts on the right-hand side, якщо ви подивитесь на діаграму, яка you представлена, see that the family care at the bottom of the flow chart. Ви можете побачити, що первинна ланка знаходиться знизу. Next to that is secondary care. Потім іде вторинна ланка. Secondary care here in Ukraine is like regional hospitals. Вторинна ланка в Нігерії – це щось на зразок регіональних госпіталів. Then next to that is tertiary care. І потім вже йде третинна ланка. Which is like city hospitals here in Ukraine.
що щось схоже на міські госпіталі тут обласні в Україні. The difference is that here, once you are coming to the regional hospital or city hospital, you are going to see a specialist, maybe oncologist, maybe gynecologist, maybe cardiologist. You go like that here. You can go directly to the specialist? Отже, дійсно, деякі пацієнти можуть напряму прийти в обласний центр, в обласну лікарню і піти побачити спеціалістів, кардіолога, гінеколога і... But in Nigeria it's not so. Але в Нігерії це не так. Тобто, once you come into the city hospital or Oblast regional hospital, you will have to see family doctors in a department called the outpatient department. Отже, в Нігерії для того, щоб піти в обласний госпіталь і спеціаліст вас там проконсультував, вам необхідно отримати направлення від сімейного лікаря. They will now decide whether you will see that specialist or not. І це не залежить від того, чи бачились ви до цього з цим спеціалістом чи ні. And from the flow chart you can see there is referral up and back to the family doctor again. Ну і це можна побачити на фліпчарті, що на діаграмі взаємозв'язок між всіма цими ланками. For this reason there is quite a good relationship between the primary and the secondary care. І саме через ці причини є доволі відносини між вторинною і первинною ланкою є доволі хорошими. Do all family doctors look after babies and children, gynecology, pregnant women, patients with psychiatric problems, drug users? Чи всі сімейні лікарі ведуть дітей та немовлят, гінекологію, вагітних жінок, пацієнтів з психіатричними проблемами і залежністю? Not really, except those ones that are working in the primary health care at this point. Не всі лікарі виконують дану функцію, лише ті, які працюють в первинній ланці, а саме в центрах надання первинної медичної допомоги. How are family doctors paid? Who paid them? And how does family doctors' income compare with specialist income? This is interesting. Як оплачується робота сімейних лікарів, хто оплачує цю роботу і як ця робота оплачується, якщо порівнювати з спеціалістами? You see, in my country, Nigeria, отже, в Нігерії there is a uniform salary structure. Отже, в Нігерії існують зарплатні сітки. It's based on the national minimum wage. Які базуються на національно затвердженому рівні. And so family doctors, they are paid based on their employer strength. Отже, сімейні лікарі, вони відносяться до спеціалістів. Okay. Thank you. Whether federal government, state government, or local government, they use this uniform scheme to determine the payment. Отже, для того, щоб оплачувати роботу сімейних лікарів, використовується шкала Комос, яка фактично є аналогом нашої зарплатної сітки. With just a little difference in between the cadres. Ну і, звісно, є відмінності між різними спеціальностями і різними категоріями. So let's look at for example, the federal government, who may pay the highest. Давайте для порівняння подивимося. The federal government. I don't know what's federal government here in Ukraine. Don't understand as well. Okay. Take example of somebody who's responsible for paying your salary in city hospital. Тобто візьмемо спеціаліста, який працює в обласній лікарні. So if I'm a family doctor and I'm going to earn $1,500 a month. Якщо я сімейний лікар, я заробляю $1,000 в місяць. All specialists earn about the same. Всі спеціалісти заробляють приблизно так само. So once you become a specialist, you are in that level, you earn the same thing with other specialists.
Отже, якщо ви сімейний лікар, ви спеціаліст і ви заробляєте на рівні зі спеціалістами. So in Nigeria, family doctors, they are specialist doctors. And so they earn the same salary structure with other specialists. Отже, ще раз, в Нігерії всі сімейні лікарі є спеціалістами, вони вважаються спеціалістами, і тому їхня зарплатня не відрізняється від такої, яка є в спеціалістів. What special features are there about family medicine in Nigeria? Отже, які особливості сімейної медицини в Нігерії? It's a specialty that involves 3 stages of examination before you are certified a family doctor. Це спеціальність, яка вимагає здачі 3 екзаменів і тривалого навчання перед тим, як отримати сертифікат сімейного лікаря. The training period lasts 4 to 6 years. Навчальний період складає від 4 до 6 років. And then family doctors, they don't earn lesser than other specialists. І сімейні лікарі не заробляють менше, ніж заробляють спеціалісти. Okay, what works well and what doesn't work well? Отже, що працює добре в системі? For me, having an outpatient department with an accident and emergency structured within all secondary and tertiary hospitals, which serves as a form of gatekeeping, is a welcome development. Отже, функція гейткіпінгу, на думку шановного лікаря, вона дуже добре працює і працює добре, і наявність амбулаторних відділень і відділень невідкладної допомоги значно зменшує навантаження на вторинну і третинну ланку. However, government incentive as well as equipping of existing primary healthcare center in the country is required to motivate the young family doctors to take up appointments in the primary healthcare center in order for them to perform their function better as a frontline family physician within the community. Але недостатнє фінансування центрів первинної медико-санітарної допомоги, особливо в сільській місцевості, приводить до значної міграції молодих сімейних лікарів, і зазвичай вони можуть навіть приймати в своїх пацієнтів не в своїх центрах, а в центрах, де є наявне краще обладнання і кращі умови. Thank you for listening. Дякую за увагу.